У соборі святого апостола Андрія Первозваного у Хмельницькому святкове богослужіння. Вірян сьогодні тут небагато, усі в масках та дотримуються відстані один від одного. Сьогодні прийшла того сюди, що я хочу освятити вербу. Ми витримуємо все, що потрібно. Тобто ми в масках і стоїмо так 2-3 метри. Один від одного. Якщо є віра в людини, ніякий карантин не страшний. І я рахую, що то є правильно. Правильно в карантин прийти в храм. Через карантин більшість прихожан дивляться богослужіння онлайн, та є й ті, хто прийшов до храму у вербну неділю. Петро Лисюк каже, важливо дотримуватись рекомендацій щодо карантинних заходів. Люди прийшли в храм не в такому великому кількості, як завжди. Ну, притримуються якісь відстані між собою, але до храму треба ходити. Настоятель собору святого апостола Андрія Первозваного Іван Марущак каже, цей піст та Великдень для українців стали випробуванням через пандемію коронавірусу. Духовна рада Хмельницької області ухвалила рішення обмежити відвідування храмів. Та богослужіння продовжується. В храмі завжди проходить служба недільна, святкова, ми проводимо богослужіння. Тільки відмінилися за вказівкою правлячої архієпархії, відмінилися ми вечірні богослужіння. Обмеження за кількістю прихожан у церкві під час карантину намагаються дотримуватись, каже Іван Марущак. Якщо прийшло не 20, а там 25, ми не вижнемо. Але у нас храм, ви бачите, сама площа дозволяє людям стояти один одного далеко, не маленький храм, що там скупчилися люди, прийшло 10 чоловіків, вони вже разом. У нас розійшлися по храмі і вистачає місця для тих людей, які відвідали. Сьогодні приблизно було до 30 чоловік на богослужіння. Хоча в таке свято більше 300. В такі моменти, коли, наприклад, немає ніякої заборони. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.